Привіт, друзі! Наближається мій день народження, і я вирішила приготувати фруктовий салат, який так і назвала Happy Birthday. Він зовсім не складний в приготуванні, отже, давайте розпочнемо. Let's start! Для цього салату нам знадобляться такі інгредієнти. По-перше, це консервований ананас, canned pineapple, далі апельсин, orange, три банани, three bananas, три мандарини, three tangerines, дві груші, two pears, три штучки ківі. І також для заправки ми будемо використовувати йогурт. Спочатку очищаємо груші pears від шкірочки. Очищати від шкірочки to peel. Очищені груші нарізаємо на невеличкі кубики. Нарізати на кубики відповідно to chop into cubes. Такі кубики нададуть особливий аромат, special aroma нашому салату. А точно так же нарізаємо і ківі. Ківі придасть нашому салату легку кислинку. Slight acidity. Банани нарізаємо на півкільцями. Півкільця half rings. І будемо додавати до ківі та груші. Додаємо банан. Додавати у нас to add, і ось уже у нас салат наполовину майже готовий. Далі розділяємо мандарин, тенджерін на дольки, cloves, і виймаємо тісточки піц. Піц, вони нам в салаті не знадобляться, оскільки будуть давати гіркий присмак. Нарізані шматочки мандарину додаємо до нашого салату. Додавати to add. Апельсин ми також нарізаємо на дрібненькі шматочки, small pieces. Виймаємо тісточки, піц, якщо вони є, і додаємо до салату. Додавати to add. І наостанок відкриваємо консервовані ананаси, canned pineapple. І нам тут знадобиться буквально декілька кружалець ананасу. Кружальця відповідно circles. Відкриваємо йогурт, і використовуємо його в якості заправки нашого фруктового салату. Заправка dressing. І все гарно перемішуємо. Перемішувати to mix. При бажанні йогурт можна змішати або навіть замінити сиропом з консервованих ананасів. Сироп на англійській мові буде syrup. І ось такий салат у нас яскравий виходить. Ну, а зараз ми проведемо дегустування. Салат вийшов по-справжньому смачний та святковий. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!